Підіб'ємо підсумки інформаційної середи. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналіст нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Підбили підсумки проблеми Мукачівщини. Дискутували євроінтеграція. Тріщить по швах, автівки руйнують будинки. Зустріч з поліцейськими, питання до патрульних. Шлях Пинті – унікальний маршрут. Найкоротше сесійне засідання Тячівської районної ради цього скликання відбулося 21 лютого. Депутати зібрались на шосту позачергову сесію, аби розглянути 10 питань порядку денного. Детальніше про прийняті сесійні рішення Ірина Ковальчук. 30 депутатів засвідчили легітимність шостої позачергової сесії Тячівської районної ради. Не оминули процедурні моменти і перейшли до порядку денного, у якому 10 питань. Саме важливе, ми повинні були передати весь протитуберкульозний заклад на рівень, на обласний рівень, на третинний рівень, що і депутати зробили. Тому що є можливість профінансувати його через агенцію, і для цього необхідно було передати його на обласний рівень. Це пов'язано з тим, що там давно розпочата велика будівля, вже як буде протитуберкульозна лікарня, і вона, скажімо, будується через управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Є там виграний грант на досить велику суму. По нашим даним, це припаде на десь порядка 5,2 мільйона євро для того, щоб закінчити це будівництво і обладнати сучасним обладнанням. Затвердили програми, зокрема, розвитку зовнішньоекономічних зв'язків, транскордонного співробітництва, інвестиційного іміджу, туризму та рекреації, на яку передбачили 3 мільйони 260 тисяч гривень до 2020 року. Для реалізації програми створення та накопичення районного резерву матеріально-технічних засобів для попередження і ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та їх наслідків на 2017 рік спрямували понад 990 тисяч гривень. Виділилося це на оплату робіт, які були здійснені в минулому році. Є певні зобов'язання по водозахисним спорудам. Зробити десь берегоукріплення, десь нагорнути як дамбу, ну, тому що прийшли порушення, у нас велика біда і в селі Калини, в селі Ганичі, Дубове, Красна, Ущерна, Вонігова. В общем, у нас дуже багатьох сел, Нересниця, Вільхівці, дуже багатьох селах є проблемні питання. І щоб ще паводку їх такого не було, щоб хоча б захистити цей період. Також затвердили програму забезпечення функціонування інфраструктури на об'єкті будівництва на території Тереблянської сільської ради житлового комплексу, об'єктів соціальної сфери та інженерно-транспортної інфраструктури для відселення жителів СМТ Солотвино. Проблемне питання Тереблянський цей комплекс, який побудований, скажімо, не знаю, як, і в нас оце є, ну, скажімо, головна боль, яку сьогодні треба вирішувати. І сьогодні ми частково там виділили кошти для сплати комунальних послуг. Сьогодні вчергове ми прийняли звернення до Кабінету міністрів визначити статус житла, нема визначено. Потім є роботи, які не виконані, залишилися невиконані роботи, щоб виділили кошти, завершили ті роботи, які не виконані. Ну і третє, що саме важливо, після того, як цей комплекс був збудований, правоохоронні органи вилучили всі документи. І зараз немає і документів на цей комплекс. Далі перейшли до затвердження звіту про виконання бюджету району за 2016 рік та внесли зміни на 2017. І на сам кінець заслухали інформацію очільника прокуратури. Минулого року в інтересах держави місцевої прокуратури приділено 19 позовів на загальну суму 15,4 мільйона гривень. Судами задоволено 16 позовів місцевої прокуратури на суму 45,5 мільйонів гривень. Набрали законної сили рішення судів на суму 33 мільйони, а реально виконано рішення судів на 32 мільйона гривень. Державну власність повернуто 44 гектари землі. Засідання тривало 40 хвилин. Вперше за кілька років депутати сьомого скликання спрацювали злагоджено і у рекордно короткий термін затвердили всі рішення порядку денного. Районної сесії Конахучині попередньо запланували на завтра, 23 лютого, не буде. Про це стало відомо з офіційного сайту Хуської районної ради. Відповідне розпорядження підписав голова ради Олександр Пацкан. Причина такого рішення наступна, цитую. У зв'язку з неподанням Хуської районної державної адміністрації матеріалів на чергове засідання сесії районної ради, розпорядження голови райради номер 18 про скликання засідання сьомої сесії районної ради вважати таким, що втратило чинність. Коли відбудеться сесійне засідання, наразі не повідомляється.
Підбили підсумки. Під час засідання колегії Мукачівської райдержадміністрації обговорили ситуацію із злочинністю в районі. Говорили і про економічний та соціальний розвиток Мукачівщини, також розглянули бюджетні питання. Звітував про роботу і голова РДА. Більше в сюжеті Олександр Балух. У великій залі РДА відбулося засідання колегії райдержадміністрації. Першим звітував начальник Мукачівського районного відділення поліції стосовно криміногенної ситуації на Мукачівщині. Наголосив Юрій Огняник на проблемі боротьби із незаконним обігом наркотичних засобів та дитячої злочинності. Каже, здійснюють усі можливі заходи, аби запобігти таким правопорушенням. Головний напрямок роботи має бути спрямований, на мою думку, і думку керівництва, і Нацполіції, і головного управління – це на документування осіб, які займаються незаконним збутом. Тобто тих, хто розповсюджує, не тих, хто вже по факту затримано, хто їх вживає, ці наркотичні засоби, а тих, хто їх розповсюджує. У 2016 році було розкрито практично всі особливо тяжкі злочини. Залишилося розкрито один особливо тяжкий злочин – замах на вбивство. Загалом підбили підсумки економічного і соціального розвитку Мукачівщини, а також винесли на розгляд бюджетні питання. Відтак, відповідно до наказу Національного агентства України з питань державної служби, голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай представив публічний звіт діяльності райдержадміністрації за 2016 рік. Певною мірою це такі радянські ще рудименти, чесно кажучи, тому що робота і звіт – це більш, напевно, особистому спілкування кожного дня. Розпочав із бюджетних питань. Розказав, наскільки надходження до районної казни збільшилося порівняно із минулим роком. До відповідного періоду минулого року надходження збільшились на 10 мільйонів або в півтора рази. Згідно з інформацією Мукачівської ОДПІ, із вказаного обсягу надходжень 89% займає акцизний податок від реалізації нафтопродуктів, палива та газових сумішей. Продовжив темою із транспортної галузі. За його словами, послугами пасажирського автотранспорту у 2016-му скористалися більше 1000 людей. Пасажирообіг зріс за цей період не більше, ніж 1,5%. Відтак, голова РДА наголосив на ситуації із харчуванням школярів у районі. Мукачівський район першим серед адміністративних одиниць області розробив та прийняв програму забезпечення харчування учнів перших четвертих класів та дітей пільгової категорії загальноосвітніх навчальних закладів Мукачівського району на 2016 рік. За словами пана Гайдая, фінансування цієї програми на 2016 рік склало майже 4 мільйони гривень. Йшлося і про забезпечення лікувально-профілактичних закладів району медичними препаратами та обладнанням. Лікувально-профілактичні заклади Мукачівського району на сьогоднішній час забезпечені апаратурою та обладнанням на 35%. І на сам кінець голова РДА розповів про програму розвитку культури та мистецтва, що затверджена сесією райради у сумі 100 тисяч гривень. Організовано та проведено культурно-мистецькі заходи, фестивалі, конкурси, концерти, ювілейні вечори. До слова, уже 23 лютого відбудеться сесія Мукачівської районної ради, де обговорюватимуть земельні, медичні та бюджетні питання. До редакції М-студіо звернулися жителі Берегова. Люди скаржаться, вулицею, де вони живуть, їздять вантажівки. Мало того, дорога абсолютно не пристосована до проїзду великовагових авто, тож їх будинки руйнуються. Місцеві бояться залишитися без даху над головою. Усі деталі з'ясовувала Олександра Балух. Пані Вікторія б'є на сполох, боїться за будинок, адже якщо він упаде, жінка із дитиною залишиться на вулиці. Я дуже хвилююся за те, що ми з дитиною двоє живемо в домі, і завтра ми з дитиною залишимося на вулиці. Тому що четвер дому починає тягнути кудись, і просто він все відвалить. Річ у тім, що раніше вантажні автомобілі їхали через центральний міст, однак через його аварійний стан проїзд тією дорогою заборонили, встановили габаритні обмежувачі руху. Тож їздити через Берегу великоваговим автівкам уже майже 4 місяці не можна. Проте водії не поспішають прямувати альтернативним шляхом через Виноградівщину та Іршавщину. Далекобійники обрали вулицю Стефаника. Фур є, звісно, об'їзна, але вони економлять около 30 кілометрів і время, і вони їздять через город наш. Люди, які живуть на цій вулиці, вимагають, аби тут не їздив вантажний транспорт, адже на стінах будинків з'являються тріщини, а проїзд кожної фури нагадує землетрус. Тут їздять кожен день по 50 штук, і все трясеться, і ніхто не робить нічого.
Эти камионы под 50 тонн, каждый здесь дороги, и дороги такого нету, чтобы таких машин выдержать. Стены в домах трескаются, у людей проблемы. Я дуже против того, щоб ці великі вантажівки їхали через город, через центр. Все-таки в центрі у нас школи, діти маленькі, улички узенькі. І я так знаю, що на Закарпатті і в других великих городах усюди запретили каміонам іменно проїжджати через центри. На вулиці Стефаника, що у Берегові, гучно. Тільки біля нас тут проїхало кілька вантажних автомобілів. Люди скаржаться, щодня їх тут більше сотні. Самі ж водії так званих фур виправдовуються, мовляв, жодного знаку чи обмежувача немає, тому їздити можуть. А куди йти? Там закрито, тут проїзд свободний. Тут не є ніякого знака. Пані Вікторія уже звернулася із відповідною заявою до міського голови Берегова. Її підтримали більше 250 сусідів, котрі так само страждають через ситуацію, що склалася. Є чітко прокалькульований, прорисований маршрут, який веде через сільце. Тобто будь-який транспорт, який з напрямку Мукачева слідкує на Берегово, має їхати через сільце і також в обратному напрямку, не через місто Берегово. Я рахую, що поліція повинна робити щоденні рейди і мають зупинити цей транспорт ще до в'їзду до міста Берегово. Тож жителям вулиці та і міста загалом залишається сподіватися, що вантажівкам заборонятимуть їздити через центр Берегова. Водії ж фур у свою чергу чекають до будови об'їзної, а тим часом прямують зі своїми великоваговими авто через місто. Кабмін затвердив угорський кредит у 50 мільйонів євро на дорогу, що з'єднає Берегово та Мукачево. Рішенням, яке було ухвалено на засіданні, Кабінет міністрів України ввів дію угоду між урядами України та Угорщини про надання кредиту у розмірі 50 мільйонів євро. Міністри підтримали відповідні зміни до бюджету. Нагадаємо, угода між урядом України та урядом Угорщини була підписана в листопаді минулого року для фінансування проєктів будівництва, а також ремонту доріг біля україно-угорського кордону. За її умовами Україні надається пільговий кредит 50 мільйонів євро строком на 18,5 років під 0% річних. Негода призвела до транспортного колапсу. Напередодні рух вантажівок був заблокований на всіх перевалах Закарпаття. Більше розкаже Яна Шершун. Напередодні опади знову паралізували рух на закарпатських перевалах. Сніг не залишив шансів деяким вантажівкам і, як наслідок, проїзд в обидві сторони на деякий час заблокували. Через негоду на території Закарпатської області знову спостерігаються транспортні колапси. Ось така ситуація на Великокопанському перевалі. Найважче долати підйом довелося водію цього тягача. Машину постійно виносило на смугу зустрічного руху, і вона блокувала просування авто як на своїй, так і на сусідній стороні. І лише деякі водії на легкових автомобілях ризикували його обганяти. До слова, снігоприбиральна техніка працювала, дорогу посипали, тож говорити про неналежне реагування не доводиться. Долати підйом водіям допомагають працівники дорожньої служби, безпосередньо підкидуючи під колеса суміш піску та каміння. Врешті-решт рух розблокували, однак говорити про те, що транспортних колапсів до кінця зими тут більше не буде, не доводиться. Копанський перевал – один з найважчих для подолання у негоду. Тут постійні корки, і варто зазначити, що цього разу затримка була доволі нетривала. Адже бували випадки, коли примхи погоди залишали тут водіїв на декілька діб. Чергова блокада на КПП. Зранку середи неподалік контрольного пропускного пункту Ужгород пересічники знову заблокували в'їзд автівок. Блокувальники перебувають на відстані до 1 кілометра від вантажного терміналу пункту пропуску. На місці працюють співробітники патрульної поліції Закарпаття. Більше розкаже Андрій Білканич. Декілька десятків автомобілів з іноземною реєстрацією та близько півсотні водіїв ще зранку приїхали до вантажного відділення міжнародного пункту пропуску «Ужгород». Заблокували дорогу на в'їзд. Вивісили вже знайомі вимоги, а саме – зміни у Митному кодексі в частині так званої п'ятиденної пересічки, яку водії вимагають скасувати та ввести розмитнення за євростандартами. За євростандартами, так як в Європі. Це нормально, зрозуміло. Чи треба озвучувати, скільки де в Європі коштує і так далі. Я думаю, що ви в приграничному регіоні знаєте всі, скільки коштує розмитнення в Словаччині, Венгрії і так далі. Візьмемо до уваги хоча б країни бившого пост
совєтського пространства. Да? Не будемо говорити за Люксембург, Данію і так далі. У вимогах пересічники наводять ціни на розмитнення в сусідніх західних країнах, які в десятки разів менші, ніж в Україні. Свої ж автомобілі з іноземною реєстрацією водії змушені використовувати в режимі транзиту. Словацький техпаспорт Словацької Республіки і техпаспорт Чеської Республіки. От людина живе в Ужгороді, тут написана ужгородська адреса. Написано, що вона власник автомобіля. І вона їде додому в режимі транзиту. А, ну я сам ще раз стукнувся. Розумієте, от ми їдемо додому в режимі транзиту, і це є наше майно. Це не маразм, українець їде до себе. Мало того, до нас приміняють статтю, яка має примінятись до транспортних засобів комерційного призначення. От і вам результат, чому ми тут стоїмо. За перші кілька годин блокади утворилась черга з десятків вантажівок. Самі ж далекобійники такі дії пересічників не розуміють. Кажуть, вони теж виконують свою роботу і ніяким чином вплинути на ситуацію не можуть. Однак наголошують, блокування кордону матиме негативні наслідки для економіки як України, так і інших країн, куди вони прямують. Приїхав вчора Новодавидково, привіз вашим жінкам роботу. Вашим жінкам. Сейчас ваши, я уже это говорил, сейчас будут чехи без работы сидеть, немцы без работы сидеть, везу обратно работу. На следующей неделе уже приеду не во вторник, приеду примерно в четверг. Ваши жінки будуть без роботи сидіти дня 3-4, без зарплати. От ці хлопці, як говориться, проти свого народу, що роблять. Окремі далекобійники, так і не знайшовши спільну мову з учасниками блокади, вирішують повністю перекрити трасу, через що унеможливили рух по об'їзній дорозі Ужгорода. Критична ситуація з кожною хвилиною ставала більш напруженою, ледь не дійшло до бійки. Закон. Давайте договоримося, скільки часу тут буде. Зрештою, знайти спільну мову так і не вдалося. Тож, як автомобілі пересічників, так і вантажівки далекобійників залишились на своїх місцях. Учасники блокади заявили, акція безстрокова, стоятимуть на своїх місцях цілодобово. Для цього вже встановили свою польову кухню. Водіям, які прямують у напрямку українсько-словацького кордону, варто взяти до уваги блокування кордону. Нещасний випадок на залізниці. Наші кореспонденти стали свідками, як на залізничному переїзді на вулиці Івана Франка в Мукачеві медики на ношах несли до швидкої молодого чоловіка, якого, ймовірно, збив потяг. Залізничний переїзд був закритий, на колії стояв товарний потяг. Чоловік знаходиться у вкрай важкому стані. Попередньо у нього діагностували черепно-мозкову травму, тупу травму живота, перелом грудної клітини, кісток таза. Після тривалої та суворої зими закарпатські автошляхи ще більше зруйнувались. Ями та вибоїни зараз можна побачити практично на всіх дорогах області. Свідками перших ремонтних робіт на трасі Мукачево-Рогатин на ділянці між селами Кам'янське та Донковиця стали і наші журналісти. Мої колеги спробували з'ясувати, чи якісно проводять ремонт. Тож більше у наступному сюжеті. Вибоїни та суцільні ями – саме так можна описати вбивцю ходових частин автомобіля на сполученні ділянки Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, Рогатин-Львів. На ділянці дороги, яка сполучає село Кам'янське та Дунковиця Іршавського району, 20 лютого почали ямковий ремонт. Дорожнє покриття тут, як і в більшості районів Закарпаття, пошкоджене. Фрезували. Зараз зробимо основу щебнем, протравку бітумом і холодним асфальтом. Ну, аварійний ямковий ремонт. Ліквідовуємо ямковість. Дорожники нарікають на те, що цю ділянку великою мірою руйнують великогабаритні автівки. Також вони мають власні прогнози щодо того, скільки прослужить ямковий ремонт. Протримається довго. На наші дороги не призначили. Дивіться, цією дорогою зараз пустили великогабаритний транспорт. Треба робити капітальні ремонти, бо ці дороги вже не призначені для такого великогабаритного транспорту. Зато вони так і летять. Найпопулярнішим видом дорожніх покриттів є саме ямковий. Цей спосіб використовується частіше за інших, тому що він значно вигідніший, економніший і швидший. Однак на нього є чимало скарг від автомобілістів. Варто сподіватися, що ця дорога стане мрією кермувальників і перетвориться на рівну та без вибоїн. Які професії нині користуються найбільшим попитом та чи мають шанси молоді фахівці знайти роботу у своїй країні? Говорили про це представники обласної влади, бізнесу, експерти в галузі економіки, а також молодь краю. Тему продовжить Андрій Білканич.
вирішити, мабуть, одну із найголовніших проблем нашої та багатьох інших країн світу, а саме трудову міграцію молоді, взяла на себе громадська організація «Відкрите суспільство», яка в рамках проекту ЄС «Вибір молодого покоління України» організовують дискусійні зустрічі, покликані розповісти молоді про ЄС, його історію та культуру. Це великий проект. Він складається з багатьох компонентів. Це не лише дискусійні клуби по всій Україні, їх буде 30, але є Євроквіз, тобто це конкурс для молоді стосовно, там буде питання стосовно історії ЄС, відносин ЄС та України, тощо, культури, культурної складової цих відносин тощо. А також там буде конкурс відео і таке інше, тому я всіх закликаю цікавитися цим проектом. В Ужгород проект приїхав з чітко визначеною темою. Мова про створення ЄС робочих місць для української молоді. Саме довкола цього зав'язалась дискусія, учасниками якої стали представники обласної влади, бізнесу, експерти в галузі економіки, а також сама молодь з числа студентів Ужгородського національного університету. Ішла мова і про можливості створення робочих місць в рамках євроінтеграції України. Дискусійні клуби покликані для того, щоб скоріш навити з напрацьованим проектом рішень, що робити, а з думками щодо того, чи де ми можемо це рішення віднайти. Чи ми маємо віднайти це рішення як молоді люди особисто для себе, намагаючись щось створити, да? Тобто своє підприємництво, своє соціальне підприємництво, до прикладу, що зараз є дуже актуальним для України. Чи ми обираємо для себе шлях їхати за кордон, набувати там навичок і питання повернемося чи ні? Зі свого боку, директор департаменту економіки Закарпатської ОДА Денис Ман зауважив, сьогодні в Україні потреба у фахівцях поступово починає формувати сам ринок. Інше питання, чи зможе українська економіка забезпечити роботою всі ці кадри? Чи все ж таки значна кількість молодих фахівців поїде шукати кращої долі за кордон? Сьогодні у нас досить хороша матеріально-технічна база навчальних закладів, які готують фахівців. Головне, ці знання отримані в університеті правильно потім використати на ринку. Під час дискусії присутнім розповіли про найбільш актуальні професії сьогодення, реалізацію після закінчення вузу, а також отримати корисну інформацію від гостей щодо започаткування власної справи. Закарпаття та Височина обговорили інвестиційні проекти у рамках співпраці на 2017 рік. Делегація партнерського краю Височина Чеської Республіки завітала до області з кількаденним робочим візитом. Мета приїзду чехів – аналіз виконання інвестиційних проєктів 2016 року та відбір проєктів для співпраці на 2017 рік. Наголосили партнери, що у 2016 році реалізовано та продовжується реалізація 15 спільних інвестиційних проєктів у соціальній сфері Закарпаття загальною вартістю понад 14 мільйонів гривень. Крім того, торік, враховуючи важкі наслідки буровію в кількох районах Закарпаття, край Височина додатково виділив 1 мільйон чеських крон на подолання наслідків стихії. Чеська сторона запевнила, що виконанням більшості запланованих торік об'єктів співпраці в цілому задоволена. Головний підсумок перемовин – продовження співпраці та розширення її географії. Прокуратура відстояла у Львівському апеляційному суді права майже тисячі ужгородців, які могли втратити прибудинкову територію. Суд залишив в силі рішення господарського суду Закарпатської області про відмову у задоволенні позову суб'єкта господарювання до Ужгородської міської ради, який намагався забудувати прибудинкову територію на вулиці Минайській в Ужгороді. Так, рішенням сесії приватному підприємству було відмовлено у поновленні договору оренди земельної ділянки для майбутнього будівництва багатоквартирного будинку. Забудовник оскаржив рішення в суді. Прокуратура в суді довела, що прийняття рішення про передачу чи відмову у передачі в оренду земельних ділянок комунальної власності міста є виключною компетенцією Ужгородської міської ради. Неформальна зустріч. В Мукачеві працівники управління патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева відповіли на запитання містян. Поспілкувався з правоохоронцями і мій колега Євгеній Пасічник. Тож більше про роботу полісменів дивіться далі. Неформальне спілкування з начальником управління патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева відбулося 22 лютого. Учасники зустрічі за чашкою кави з Юрієм Марцинишиним мали нагоду поставити наболілі питання, висловити подяку за роботу та вказати на недоліки. Звучали деякі зауваження, пропозиції, підказки, можна так сказати, від пересічних громадян, на що звертати увагу. В першу чергу мені, керівнику, те, що десь можу не побачити, а на поведінку патрульних. Тобто поодинокі факти виникають десь некоректного спілкування.
Ось, були питання по співпраці з «Укртрансбезпекою» в напрямку вантажних перевезень, пасажирських перевезень. Наголосили на необхідності проведення таких зустрічей і самі учасники заходу. На їх думку, така невимушена атмосфера дозволяє краще комунікувати громаді з правоохоронцями. Перше, що цікавилися співпрацею поліції і «Укртрансбезпеки». Там були свої юридичні, скажімо так, заковирки. Ми їх просто намагалися прояснити, як це правильно робити. Наскільки правильно йде відпрацювання «Укртрансбезпеки» і поліції. Ну, скажімо так, вирішили, що як це має бути правильно, тобто ну, якби питань нема. Я думаю, сьогодні ми пообщались з начальником поліції. І це общення, я думаю, що для людей, для підприємців вже якийсь великий плюсик. Тому що на сьогоднішній день є розуміння, є відношення, і я думаю, воно буде складатися в дальнейшем також. Я вважаю, що сьогоднішня зустріч з начальником поліції для мене лично сказалась положительно. Зустрічі такого роду проводять в містах, де працює Закарпатська патрульна поліція, не вперше. Наступна буде вже в березні. Тікаючи від закарпатських прикордонників, контрабандисти загубили 2000 пачок цигарок. Під час патрулювання військовослужбовці відділу прикордонної служби ділове зафіксували групу невідомих осіб, які рухались в бік державного кордону з пакунками. Помітивши охоронців рубежів, невідомі вдалися до втечі та зникли на території одного з приватних помешкань. Прикордонники одразу повідомили співробітників Нацполіції, спільно з якими під час огляду території господарства і виявили покинуті 4 пакунки цигарок. Власниця приватного господарства походження тютюнових виробів пояснити не змогла. Наразі тривають заходи із встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Понад 200 співочих пташок з України, яких перевозили контрабандою, випустили на волю в Угорщині. Нагадаю, 16 грудня на КПП в угорському місті Загунь прикордонна поліція виявила та затримала птахів, яких контрабандою мали намір перевезти в Італію. На КПП у Чопі українські митники контрабанду не помітили. Птахи, снігурі, щиглики та омелюхи перебували у вузеньких коробках багажнику автомобіля. Як пізніше зазначили фахівці, ці крилаті тварини перебували, ймовірно, кілька днів без їжі і води. Деякі з них загинули під час подорожі. Через ризик пташиного грипу жоден із угорських зоопарків не забажав переймати птахів, тож їх порятунком перейнялися волонтери. На Закарпатті зафіксували зменшення чисельності населення. На 1 січня 2017 року в області за оцінкою проживало майже 1 259 000 осіб. На зменшення чисельності вплинуло міграційне скорочення населення в майже 1000 осіб. Загалом за 2016-й пробуло 3311 осіб, вибуло 4293 особи. Міграційний приріст зафіксовано у містах Хуст та Чоп, у Журицькому, Головецькому, Іршавському, Свалявському та Великоберезнянському районах. У Міжгірському районі мала місце однакова кількість прибулих та вибулих осіб, в інших містах та районах зафіксовано міграційне скорочення. Упродовж 2016-го спостерігалося загальне скорочення населення у кількості 381 особи. Природній рух населення області у 2016-му характеризується зменшенням народжуваності та смертності. Кількість народжених у 2016 році становила 16 тисяч осіб, кількість померлих на 600 менше. Структура причин смерті населення не змінилася. Перше місце посідають хвороби системи кровообігу, друге – новоутворення, третє – хвороби органів травлення. На Закарпатті зріс рівень захворюваності на грип та ГРВІ. За минулий тиждень у медустанови звернулося майже 4 тисячі закарпатців. Ріст відбувся за рахунок дитячого населення, переважно дошкільнят. Наразі захворіло 2597 дітей, що становить 66% загальної цифри. Це на 4,5% більше, ніж у попередніх показниках. Унікальна та неординарна постать закарпатського опришка – Григора Пинці, його діяльність та місця, пов'язані з ним, дедалі більше цікавлять мандрівників, які відвідують Виноградівщину та Хущину. Це спонукає представники туристичної галузі працювати над розробленням маршрутів, які б давали інформацію про життя та діяння Пинці Велета. Саме тому цей рік в регіоні оголосили роком Пинці. Більше розкаже Яна Шершун.
Декілька років тому вже був розроблений історико-етнографічний пішохідний маршрут «Шлях Пинті», і з'єднував він два населені пункти – село Велятино у Хустському районі та новоселицю Виноградівського. До обох опришок мав безпосереднє відношення. Кажуть, що у лісах новоселиці він знайшов притулок після того, як зазнав переслідувань з боку австрійської влади. А Велятино взагалі отримало свою назву від його прізвиська. Ми зв'язалися з хуською стороною, зокрема з Велятином. Є легенда, що навіть назва Велятина походить від пинтя Велет, а у них також багато чого зв'язано з пинтям. Є і джерело його, і декілька пам'ятників. Тому ми вирішили об'єднати, бо це така спільна історія для наших двох районів. Маршрут розпочинається з новоселиці. Там туристів ознайомлять з експонатами етнографічного музею та розкажуть про дерев'яну Успенську церкву, окрасу села, із якою пов'язана легенда про пинтю, а конкретно його топірець. Старожили говорять, що є, він схований у нас тут десь біля церкви. Но точно, де він ся знаходить, ніхто не знає. Для більшої популяризації та успіху проєкту планують комплекс заходів. А задля більшої підтримки і кращої зосередженості на маршруті, цей рік у туризмі Виноградівщини оголошено роком пинті. Починаючи від конференцій, якихось велопробігів, звичайно, фестивалів пинті, якось це об'єднати і робити їх більш систематично, цілісно і разом, як я вже казала, два райони разом. Не вони окремо проводять свої заходи, а ми окремо, а об'єднати. Тепер на порядку денному спорудження гірської дороги, яка б дала змогу розвивати не лише пішохідний маршрут, а й авто. Звичайно, асфальтувати її не планують. Мова йде про лісовий шлях, по якому можна проїхати поза шляховиком. Зараз повинні спеціалісти прорахувати, чи технологічно можливо, чи прорахувати потік туристів, який йшов би, чи воно буде взагалі дуже корисно і економічно в тому числі. Ну і далі фінансово прорахувати, що воно обійдеться. Досвід, практика з'єднання двох районів є. От Тячівський район і Міжгірський, Колочаву з'єднали, нещодавно відкрили дорогу і фестивалі зробили. Дорога, окрім всього іншого, дозволить мало не в 5 разів скоротити відстань між Велятином та Новоселицею. Тим більше, що колись нею активно користувалися. Чи реалізують цей безумовно цікавий проект, невідомо. Однак, як зазначають спеціалісти, розвивати у цьому регіоні промисловість не вийде. А от для туризму є всі умови. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Поки не об'єднуються, в чому затримка? Особливе захоплення служить Богу та людям. Нарада профспілок. Проблемні питання. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлюва. Шукайте нас у мережі Facebook та дивіться на YouTube. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.